家好，我们今天来买菜。今天妈妈的一直看着中国买菜怎么买。今天三个美女去买菜。哎呀，等你妈妈过来看。对啊，俊哥怎么买菜？看一下，跟我看来一样不一样？甜不甜？尝一下。哎呀，甜的，这个是甜的。甜的，这个甜的，真的甜。甜的，因为我妈妈现在第一次也要尝一下。可以啊，可以尝一下。现在看她脸，对吧？你要这个不晒，不是不晒，大一点，对吧？Сколько за солодки? Тема? Солодка? Солодка, ну ты как вкладываешь? Я один, мамада, больше мамада. Ну я. Ну любителя. София, я дуже сильно люблю. Это как сон? Сон, да?这个天的要呢？一斤多少钱？这个是15，这个是20的。20的天？那个是9块钱的。这么简单算呢？哈哈哈哈哈！老板，老板，还是第一个很好，这么漂亮啊！谢谢，亮亮。我昨天夸一个，大一点的。对呀，身高姐你妈妈。对呀，对。你嫁这边了？对呀。真好。对。好吃。这甜的又是甜的。甜的。哎，这几个。那一斤。是一斤。我的老公。哦。这个刚刚会吃，你就拿几果吗？刚刚会吃，对呀、啊。你看这个也可以吃，那个时候我卖6块一斤，是不是？是6块。哇，220个粒，一公斤。哇。Вот смакую одинаковый, больше пишет раньше, да? Хочешь? А, дай мне! Да! Может, ты попробовала? Так, где еден круг? Они могут быть трошки ярковаты. Тут маленькие, да? Да. Пойду, что я еден круг. Сегодня хорошо, спасибо. Вот тут открываешь. Вот это оно тут. Да, вот тут открываешь. И достаешь. Мама, ты яйца кандала. Алимия, ты ешь хейден, а еще... Зайти, кто сухай, да. А дольше хейден. Ну и хейден. Ты не знаешь, что это черное. Ой, сухай, да. Иди, ну, разве. А что? А ты сам? Да, мама кандала тут же. Ты же уже там не гейта тьяляо, да? Трошки солодкова, трошки. Ну прикольно, особливо якщо додати її в суп, наприклад. Не як розвалюється, вона такий цей. Цікаво попробувати. Ну, таке м'ясо. Чорне м'ясо, чорна шкура, мама, що... чорна кістка. Мама, я от задала, така що мама їй дав. Хей, ді. А що за палець? Це таке солодке, я не знаю, це ж ніковий сахар. А можна врубати такий масютенький кусочок? Я просто хочу... Я його не знаю. Дома не скидає все. Хорошо, ти бухай ті і ден-ді, а я отчайся, що мама зайдя чайся. Це гамай. Диви, бачиш як воно? Диви. Я дуже любила цю... Вона її обожнює просто. Я буває купляю, тільки не почистила. Він, папа, мама, почистить мені. І вона кусаєш, аж на цю. Треба сок викувати, не ковтати. Солодке. Ого. Ого. Ладенько. І виплюю. 这个是可以做糖的，蔗糖，蔗糖就是这个。啊，我的糖。对，撒的糖。哦，这啊，这是什么糖？
Super. Подобається? Куда? Макота. Мама шла по бедрам, і за кам мама, і за кам, і мою по бедрам, а їй там найду, і за кам мама. Кен. Дай что-то вот. Мочный. Ух ты, у тебя черная курка? Да, я не знаю, прям думаю. Надо же пробовать. Тут уже. Мама, бачиш? Зразу приготувала те, що ти спробувала. Так, зараз бери. Все, добре. О! Ма куда? Гірке чи ні? Ні. Буквода. А що буквода? Дивись, ти достаєш, ти аж таку доставай. Аж таку, бачиш? Мама. Аж так. Мама, будь здала, я нажила. Буквода. Вже не буквода. Мама, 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 гола, гола. Це не гола, захвить, захвить. Мама, мама, мама.真的，真的，妈妈。不是，妈妈翻来看，你妈妈哭不出来。我跟你说，我看到没有？我今天晚上下载个音响。够了够了，妈妈，她不是一个人，妈妈说她不是一个人，旁边还有人很多也要吃。咱们在这边订餐吃的。你每次一问，我也是过圣诞节，说的都说要不是一个人，万一他说的话的意思，他是要一个人吃，也是这个不好。我们现在还要唱一些糖。走，阿努，拜拜，阿努。你。这个都可以。Дуже смачно, дуже м'якенько. Ага. Дуже смачно. 但是非常好吃，它不硬，它是软，糯很软，很好。这个飞起来，鸡翅，鸡飞起来，可以的，不不不，加油。这个皮比较嫩。啊，шкура взагалі не така, як на нашій курці. Та що皮和好的那是会跟那个鸡不一样，这大概不你们是个嫩的，一个是软的，大概也太软，太好吃了，太嫩了。这样不行，他说百分之100不一样。来看呢？哇，他说他喜欢。很好的哦，很好的。这个就如果估计在一起。占宝宝就重视。妈开始说，因为这是为什么？毕竟咱们今年的电呢，都在特别熟的，我们是故意些。这之后再看，这地方再确实，восстанавливалися сили, чи дитині там воно корисне, да? Ти що мене питаєш? Ну, вже... Боже, я сьогодні скільки всього попробувала, смачненького і такого незвичайного. Подобається? Дуже. Китаю щось таке і побачила. Сьогодні багато цікавого. Не думала, що є ці баклажани довгі, як перчиться, чорна курка. Таке все. Мама, це тільки початок, ще є багато всього, ще багато що можна попробувати. Я вже тільки в Китаї, і я вже... І ще, навірно, все не попробувала і не побачила. Ні, і не можна, навірно, за своє життя все попробувати, бо тут наскільки все велике, наскільки всього багато, що капець. Ну тепер дивись, бачиш? Ти ж казати, а я їла чорну курку. Да, і всередині чорна кісточка. Ні, я не чуда. Чорна кістка. О, мама шоу. Та не йося, так і не на того. Кий канал, а то пиян де цай. Цінцай так і цей хейджі. Та це у канал є мейо ся, йо це гэ джі. Та ще це гэ джі, бо ще досі хей де. 它的毛是白的啊，对，忘了说了这个啊，ты знаешь, что она черная，а у нее перья черные，била，是серьезно？Да, то потому что она вся черная，我们想她一直黑。Я поняла, не черная курка, да, типа黑鸡，а уди, а что уди？就是它的名字。可是那个音标，а если ты скажешь черная курка, все поймут。Да, это тоже будет。Шкура чорна, як була звариться, воно буде біле, ні, таке чорне стало. Яке було, таке сталося, кістки чорні. Махайбіся. Піхей, кутхохей, лонегашевої гей, сінцай йопай,
哇，这个鸡是什么鸡？但是好记得鸡。